Жіноча злита коригуюча боді-моделююча нижня білизна боді-шапінг клазис сайз XL-2XL від 65 до 80 кілограмів. Ідеальна фігура, мрія кожної жінки, але що робити, якщо живіт та боки випирають, а форми тіла залишають бажати кращого? Таке становище допоможе виправити комбідрес. Живіт стає плоским, стегна та сідниці підтягуються, складки під м'язами та на спині розгладжуються. Щоденне носіння комбідресу закріплює результат. Зменшуються жирові відкладення, зникає ефект апельсинової кірки. Завдяки невидимому корсету формується статна постава. Піднімається бюст, збільшуючись на від 1 до 2 розміри. Шкіра стає більш пружною та шовковистою. Білизна, що тягне, дарує вам красу і комфорт на весь день. Дихаюча тканина дає відчуття свіжості. Щільне прилягання до тіла створює ефект невидимки. Білизна приємно носити, ніякого роздратування та дискомфорту. Відсутність швів дозволяє одягати облягаючі вбрання, ціна 195 гривень.